такої малиш, я участь всіх війнів. Я твоя планета Земля. Хотів насправді він внука. От саме внука. Щоб прізвище далі йшло, щоб Кульчицькі далі були, продовжували рід. Але не встиг дізнатися, що в нього внук буде. Загинув за 2 тижні до того, як ми дізналися, що в нас хлопчик. І ми тоді, коли дізналися, я Ігорю кажу, а Володимир Станіславович, мабуть, дізнався це трошки раніше за нас. От. Кирюня, тобі ще в садочок на 12. Батько, ось я зараз розумію, як мені його не вистачало в дитинстві. Вони багато працювали з мамою, але були такі важливі зараз речі, які відбувались кожен день. От він водив садочок. Для мене це дуже важливо, весь процес якраз спілкування. Тому я якби зараз прикладаю його на сина. Коли ти йдеш, він щось там говорить тобі там звисока, ти там щось дивишся. Це мама, це папа, і це дерево, там де ростуть яблука-сердечки, і вони вирвали яблука. Це останній малюнок, який 18 лютого донечка подарувала для тата. І він от взяв його так на скотч і сюди приклеїв. Ось уже 6 років, але цей робот тут і знаходиться, тому що Володя сказав, о, він на мене похож. Знаєте, оце, і ми його зберігаємо до цих пір. Володя прожив пів свого життя в Росії, бо в нього батьки військовослужбовці. І він в Мурманську прожив до 18 років, але ж от він дуже любив Україну. Він прийшов з нічної зміни, і саме в той момент показували по телевізору, як били тих студентів. Він каже, ми ж народ, ми не битло, ну чого так поступають із тими дітьми, і з тим усім. І він 2 грудня поїхав на Майдан. Третій тиждень протесту. Вимоги людей на Євромайдані – усе ті самі покарання винних за розгін мирних і відставки очільників держави. Євромайданівцям докучає нині мороз, але Майдан стоїть і, схоже, розходитись не збирається. Володя прийшов з нічної зміни, взяв деякі речі і зібрався на Майдан. Ну, він говорив, він зазвичай він так і був, що він там день-два, він навіть там лишався ночувати, коли були небезпеки, він і лишався. Коли отак були якісь там напади, то він і лишався. Тоді дзвонив на роботу, брав за свій рахунок і лишався на Майдані, щоб своєю присутністю підтримати там хлопців. Батько, тому якби він не міг слухати, відчувати, що щось відбувається, і не приймати в цьому участь, а лежати біля телевізора і робити якісь висновки. Ні, він зібрався, вдягнув рюкзачок і пішов. Рахував, що він теж повинен змінюватись. 19 січня, 20, коли були дуже важкі такі моменти, він приходив, казав, це будній день, людей буде мало, треба йти підтримати. Він міг піти сам, вони їздили з Ігорем разом. Ми з цим не можемо смиритися.
Я вам должен сказать, что в Киеве очень много охотников, и они имеют тоже свое оружие. Но мы не идем на это. Но если нужно будет, если будут наших детей отстреливать, как зайцев, по глазам, мы же не устоим. Я пенсионер. Мне бы сидеть возле телевизора, а я аккомпанемент делаю по Януковичу. Цей щит пропонували нам уже неодноразово його віддати в музей, але ви знаєте, я не наважуюсь і, напевно, я його і не віддам, тому що він, оце, знаєте, він нагадує мені, ну, нагадує Володю, ось це, бачите, тут кулі, навіть от як його, це прогинутий, це в січні, коли стріляли гумовими кулями, Володя теж був поранений, у нього було таке забій грудної клітки і забій коліна, у нього ціли з цими кулями, і навіть одну він десь вдома є, зберіг цю кулю, то це, уявляєте, як стріляли, що навіть прогинали оцю, ці щити. І насправді, дивіться, ну, ось він до цього щита, бачите, прикріпив таку дерев'яшку і так і не одягав, що коли буде, ніби Беркут буде бити їх палицями, то хоча б він сказав, що була ціла голова та плечі. Уявляєте, от чим вони захищалися? От які вони були там радикали чи екстремісти на цьому Майдані? Чим він захищався? Він захищався із пральної машини щитом. Всього-навсього, що в нього було із його захисту. Триває штурм Євромайдану. Силовики відтісняють активістів одразу з двох боків, з Інститутської та з боку Європейської площі. Втрачено активістами вже половину Майдану Незалежності. Вони намагаються відгородитися вогняною стіною від силовиків, проте ті продовжують рух уперед. Не могла до нього зателефонувати, але він мене попередив, що світло в мене сідає батарейка в телефоні, тому я відключу телефон, але час від часу ми домовились, хоч через 2-3 години ти давай про себе знати. Але був на Майдані ще його товариш, ким дуже дружив, Ваня Пантелєєв. І я прямо, в Вані був не відключений телефон, і я йому телефонувала, напевно, дзвінків 50 я зробила. Володя був віруючою людиною, тому в нього завжди був на поясі ось така іконка і оцей пояс, але, знаєте, або це якийсь збіг долі. Саме в той день Володя 18 лютого, коли він останній раз йшов з дому, він оцей оберіг, він його забув вдома і він не взяв його з собою, хоча він завжди був у нього на поясі. О 12-й ночі я вже знала, що почав горіти дом, будинок профсоюзів. Ми знали, що є загиблі, ми знали, що будинок профсоюзів вже палає. Ми знали, що відбувається штурм, що це дуже серйозна ситуація. І я телефоную чоловікові і чую, що тиша. Я кажу, ти де? Де ти? Чому так тихо? Він каже, ми з батьком в Михайлівському соборі. Каже, що ви там робите? Каже, дуже багато поранених, ми принесли людей, тут потрібна допомога. Я кажу, слава Богу, тільки я тебе прошу, ви не відходьте один від одного. І він каже, ні, я біля тата. Каже, я від нього не відійду. І так до ранку ми кожну годину з ним зідзванювалися, і він каже, да-да, ми біля, я з татом, ми рядом, все нормально. От. Я тільки потім дізналася, що батько десь біля 11-ї вечора вже загинув. А всю ніч Ігор кожну годину брав себе в руки і брехав мені. Це був сюр. Це ти чуєш, але ти не розумієш. Ти не розумієш, що в центрі міста можуть вбити людину. І не просто вбити людину, пограбувати, а вбити силовий структур. Знаєте, от коли Володі не стало, я це відчула душею. І десь біля 12-ї години мені зателефонували
І це дивлюся Ваня Пантелєєв. Знаєте, в мене якось так з душі камінь, і я так подумала, ну слава Богу, раз Ваня зателефонував, вони завжди були разом. Думаю, значить, все нормально. І я взяла трубку і говорить, хто ви цій людині? Я кажу, це товариш, я його дуже добре знаю. І вони кажуть, він мертвий, його немає в живих. І ви знаєте, і вони оце сказали за Ваню, а я зразу відчула, я сину сказала, кажу, батька немає в живих. Для Ігоря було дуже принципово привезти тіло на Майдан в день поховання. Я кажу, Ігорі, який Майдан? Там людей вбивають, там снайпери. Ми не можемо везти туди людей, бо ми привеземо Володимира Станіславовича, а когось ще вб'ють там. Ігор каже, ні. І ми поїхали на Майдан з труною. Це було щось неймовірно, бо були... Ну, десятки тисяч людей, які стояли, вони розходилися таким живим коридором, ставали на коліна, плакали. І в цей час ми відчували, що наш біль потроху, по якійсь маленькій крупиці люди розбирають собі. Яке вшанування цих хлопців і яке покарання тих, хто це скоїв? Вони віддали життя за цю державу! Вони герої України! Ганьба! Ми негайно мали притягти до відповідальності всіх, і на них амністія не має розповсюджуватись, хто винен в смертях на Майдані. Розслідування злочинів проти Майдану заморожено. Ніколи у слідства не було досвіду таких справ. Там, де в нас великі обсяги 18 лютого, день, ніч 18 на 19, то ці процеси, вони розглядаються з такою швидкістю, що от якщо ця швидкість продовжиться, да, нічого ми з цим не зробимо, це буде там 20-30 років. Тобто це, ну, нереалістично, в принципі, їх завершити. Це був завеликий обсяг для того, щоб якось це можна було зробити силами там одної слідчої групи. Мій син тоді підключився до цього. Мої самі родичі хотіли, ну, щоб було таке об'єктивне розслідування. І ви уявіть, як дитині 19 років, а він по стоп-кадру сам теж допомагав, він по стоп-кадру. Робив такі скріншоти, щоб подивитися, з якої сторони стріляли мій батька. Уявляєте, як дитині? 80% доказів, якщо ми не говоримо, звісно, про кулі, це те, що знайшли, ну, те, що принесли слідчим. Нема тут тих паспорт, накривай простиня, зверху на простині скажеш папір. Вони віддали життя за цю державу! Вони герої України! Звичайно, нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Ніхто не дозволить зливати справи Майдану. Органи прокуратури припиняють досудове розслідування в уже розпочатих кримінальних провадженнях. У Святошинському райсуді столиці триває чергове засідання у справі беркутівців. Беркутів за грати! Беркутів за грати!
беркутів заград! Родини Героїв Небесної Сотні заявляють про те, що беркутівців, яких обвинувачують у розстрілах на Майдані, можуть звільнити з-під варти. В урядовому кварталі знову акція протесту під гаслом «Майдан забуттю не підлягає». Відповідно, цих беркутівців можуть внести до списків на обмін і видати з України. Вони ж не російські полонені. Це ж український беркут, який, українські хлопці, які стріляли якась свої в своїх. Чому їх виміняли на росіяни? Ви, ну, вимагали їх поміняти. Вбивці! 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 Ще раз. Рішення Київського апеляційного суду, колегія суддів скасувала запобіжний захід для трьох обвинувачених Олега Нішевського, Сергія Зінченка та Павла Аброськіна із тримання під вартою на особисте зобов'язання. Відбувається обмін між Україною та окупованими районами Донецької та Луганської областей. Обмін беркутівців – це, напевно, найбільший негатив для всього розслідування за всі роки. Це найгірше, що сталося зі справами зараз. І оформлено воно було найгіршим чином, причому воно не було прокомуніковано навіть на рівні людському якомусь із потерпілими, жодним чином, жодної розмови до того, як відбувся обмін. Від офіційних осіб не було їм сказано взагалі. Почуйте, будь ласка, відповідь. Я зустрічався з родиною, з родинами Героїв Небесної Сотні. Зустрічався неодноразово. В нас є організація, в якій ми зараз знаходимося, в ній 97 родин. Це багато. Ніхто з нас не зустрічався з Зеленським. І ніхто не чув, щоб він з кимось зустрічався. І те, що тоді казав Зеленський, це відверта брехня. І всі розуміють, що таке бути у полоні. Але випускати без вироку, як вільних людей, коли вони зараз розповідають, ці беркутівці, що їх відпустили, тому що не було доказів, це ж неправда. Це неправда, це брехня. Я вже не вірю в те, що навіть будуть покарані ті, хто зробив цей злочин. Можливо, там в уяві пересічного громадянина там вирок – це обов'язково це помста. Да? Але це не головна його мета. Головна мета – це поставити крапку і надати правову оцінку тому, що відбулося. Але коли відсутні от така власна крапка, то, як на мене, в суспільстві не зможе перетнути цю якусь психологічну межу. Ну, країна ще не готова стати країною. Люди не готові стати країною, бо рахують, що якась домовленість важливіша, ніж закон в цій країні. Це дуже сумно. В якийсь момент було таке відчуття, що вся країна знає про Небесну Сотню, про те, що відбувається. Було враження, що кожна людина взагалі в курсі того, як відбуваються суди, що як слідство йде, які докази є. Але ну, насправді треба іноді подивитися навколо себе і зрозуміти, що якщо ти вийдеш до сусідів, ну, в кращому випадку 2-3 прізвища з Небесної Сотні назвуть, не більше. Ми захочемо всіх приходити в суди. Ми робимо анонси щотижня і намагаємося залучити людей
для того, щоб правосуддя було більш прозорим з одного боку, а з іншого боку, щоб і судді, і захист, і самі потерпілі розуміли, що це важливо. І дуже важливо пам'ятати те, що загиблі, вони не змінили нічого. Вони дали шанс нам змінити щось. Якщо ми опустимо руки, якщо ми нічого не будемо робити, то тоді ми визнаємо, що наші близькі загинули дарма.